30 січня 1834 року народився історик, археолог та етнограф Володимир Антонович, організатор першого всеукраїнського суспільно-культурного руху з центром у Києві, один із фундаторів історичного краєзнавства на Правобережній Україні. Ще в студентські роки Володимир висловлював думку про те, що дивно жити в краї, не знаючи ані його історії, ані людей. Щоб побачити народ, яким він є, Антонович на канікулах подорожував пішки Волинню, Поділлям, Київщиною, Холмщиною, Катеринославщиною та Херсонщиною. Володимир Антонович працював над усамостійненням культурного ідейного розвитку України, доводив нагальну потребу відцентрування українців як від Варшави, так і від Москви. У своїй статті «Три національні типи народні» він визначив етнопсихологічний тип українця, притаманні йому волелюбство і демократизм. Саме Антонович почав формувати позитивний образ нового українця. 30 січня 1882 року народився Франклін Рузвельт, американський політичний і державний діяч. Чотири рази поспіль, починаючи з 1933 року, перемагав на президентських виборах. Політику належить ряд найважливіших історичних заслуг, як то виведення США із Великої депресії, створення основ економічного процвітання країни, перемога у Другій світовій війні, установа для зміцнення миру спеціальної організації, яку саме він, як один із лідерів антигітлерівської коаліції, запропонував назвати ООН. Франклін Рузвельт заслужив звання найнароднішого політика Америки. Під час кризи Рузвельт не відрізнявся від інших жителів. Згідно з оголошеною загальною економією, Елеонора готувала чоловікові сніданок на суму не більше 19 центів. І незважаючи на те, що Франклін був ще тим гурманом, він терпляче його їв. Франклін Рузвельт відомий і як письменник. У 1945 році він спробував воскресити образ знаменитого літературного героя, придуманого Конан Дойлем, написавши твір «Бейкер Стріт Фоліо» – п'ять записок про Шерлока Холмса від Франкліна Рузвельта. 30 січня 1923 року народився Леонід Гайдай. Великий комедіограф 20-го сторіччя. Перша його комедія «Жених з того світу» вийшла півстоліття тому, а остання «На Дерибасівській гарна погода» або «На Брайтон-Біч знову йдуть дощі» у 1992-му. За 37 років творчості Гайдай зняв 18 фільмів, з них 16 комедій. Леонід Гайдай починав із гострої антибюрократичної сатири, кінофейлетону «Жених з того світу», де Ростислав Плят та Георгій Віцин створили яскраві образи радянських чиновників Петухова і Фікусова. Тож не дивно, що за цей фільм Гайдай був добре битий критикою. Фільм скоротили і переробили. Відтоді режисеру доводилося бути обережним у виборі об'єктів для сміху. Тим не менш, у гайдаївських фільмах з'являються яскраві сатиричні образи керівних кадрів. Управдом Варвара Сергіївна Плющ у фільмі «Діамантова рука», Іван Васильович Бунча у стрічці «Іван Васильович змінює професію». Є навіть керівник районного масштабу, завідуючий райкомгоспом, товариш Саахов у «Кавказькій полонянці». Після гайдаївських фільмів штампи і кліше радянської пропаганди набували протилежної якості. Вони вже нікого не переконували, а навпаки викликали сміх.